14-та станція представляє нам похорон нашого Спасителя Ісуса Христа. Думаю, що цей похорон многим з нас би не подобався або не подобається. Не заради того, що хоронять Спасителя, а заради того, що немає там вінків, немає там помашні. Правда. Призвичаїлися до багато таких звичаїв язичницьких, поганських, які кормлять нашу гординю, нашу пиху, тому що рахуються вінки на селі, скільки вінків йому понесли. А не рахується, скільки молитв було за нього, так скажімо, занесено до Господа. Або як він сам приготовувався на зустріч з Господом. Деколи священник зазвідає дітей, чи було все зроблено для батька, який помер, або прийду сказати, мама померла. Все було зроблено, що треба так по-християнськи. Так, ліки йому викупували, їсти приносили. Той священник каже, але є ще одна їжа, знаєте, така, яка приготовує людину на вічність. Євхаристія, сповідь. Та знаєте, не хотілизмо його страшити, що він вже помре. Не хотілизмо страшити. Або кажуть деколи, знаєте, нагло помер. А скільки йому було років? Ну, 90. І 20 років, а може і 50 не був в церкві. Дорогі христі, різні ситуації життя приносить. Але нам треба задуматися над тим, що важливе і що неважливе. Задуматися над тим, що потрібне і що не потрібне. Зробити іспит совісті, що кормить дійсно душу і дає життя вічне, і що кормить лише нашу людську гординю. І сьогодні пройшли доста довгий шлях. А Господь дав нам, може, найкращу погоду з цих всіх хресних доріг, якими уже шосту, правда, молилися. Може, нас і найбільше сьогодні, не знаю, не рахуємо. Але є різні погляди, які супроводжують цю молитву. Одні дивляться з таким заскоченням, сюрприз. Що це має бути? Хто ще насмілився вийти з хрестом на вулицю? Чи мало говорять проти церкви? Чи мало насміхуються священників? А ще вийдуть на вулицю із єпископом. Дорогі христі, Богу дякувати, що могли з нею пройти. Я дякую і представникам, ту працівникам міліції, які нас супроводжували, що ми могли так спокійно молитися. І надіюся зробити покірне свідоцтво любові до Ісуса Христа. Це не є якась мегаломанія, це не є показатися перед ким, що нас багато. Але це є покірна молитва прохання до Господа за прощення наших гріхів, за прощення нашої гордині. І молитва прохання за прощення, що ми не були дійсно в нашому житті тими свідками, які би притягували. Щоб ми з любов'ю подивилися і на тих, які насміхуються. А щоб наступного року вони схотили долучитися до визнання віри, надії і любові до нашого Спасителя. Може потрібно, щоб дійсно зробити якісь висновки з того, які є наші похорони. Що з них можемо, як сказати так, виключити. Я вже пару разів говорив і насмілююся
сказати на цьому місці. Вже понад 10 років, може 13-14 тому, був у Хорватії, і один священник з Істрії, який там працює, дав мені інтенції. Тобто попросив відслужити службі. Каже, дав мені, заберіть там до монастиря, щоб отці відслужили, помолилися тут. 118 служеб Божих. Каже, як того збирали, чи то вам залишилося? Каже, ні, то був недавно похорон, знаєте. А у нас такі звичаї, що не приносять вінки. А замість квітів і вінків жертвують, записують на службі і просять помолитися за помершого. Я то так собі пригадую зараз часто, знаєте, коли жалуємося, як тяжко на деяких парафіях утримувати, правда, парафію, церкву, священника. Але не важко викинути на один похорон великі кошти за пластикові вінки, підтримувати продукцію, скажу так, не екологічну, потім не знаємо, що з тим робити, як того позбутися з тих наших цвинтарів. Привозять то із-за кордону, правда, візьме таке сміття, звалище потім. Дорогі пісні, як візьме так дали кожній собі зараз слово, окуплю три гвоздіки на похорон, як то ж помре, або п'ять. Або колко то рахують? Парні, чотири, бачите, забув, чотири, добре. Хай будуть чотири, шість, десять. Але порахуйте, скільки коштує один віно, а що і не є там один. Думаєте, що воно є важливо на похороні? Коли помер папа Павло VI, всі були шокувані, то вже телевізія переносила похорон, що папа дав себе покласти в простій трумні на землі, і не було жодного квітка. Коли помер наступний, Іван Павло І повторився, і Івана Павла ІІ вже пам'ятаємо всі, і живого, і в похороні. В 2005 році, у квітні, що там було на площі Святого Петра? Понад мільйона людей, трумна на землі і на ній Біблія. Відкрите Святе Писання. В якої почав так листувати вітер. Казали то такий вітрик Духа Святого, який перекидав тими листами. Так як життям. Тому що цей проголошений уже блаженним і надіємося скоро у святим, до якого вже можемо молитися, жив тій простоті і не бажав людських пошан, але бажав служити всім. І коли звідали тих молодих людей, які там стояли в тисячах, і можеш казати, десятки, сотні тисяч, переходили біля його трумни, чому йдеш? Тому що він дав багато мені. Дорогі у Христі, так, він дав багато нам, тому що він приймав від Христа. І можемо, ми можемо також давати багато, якщо будемо приймати від Христа. Від Христа приймати благодать Христа. Ми понесли ту часточку, реліквію животворящого Христа в іконі через наше місто. Це добре, що маршрут змінюється. Так є більше і більше вулиць, через яке несемо це благословіння для нашого міста, для всіх людей, які сприймають того або не сприймають, тому що Господь любить всіх. Тих, які Його люблять, і ті, які Його не люблять. Ті, які Його знають, і ті, які Його не знають. Бог любить всіх людей. І посилає свою церкву через нас, щоб якнайбільш людей зустрілося, зустріло цю Божу любов і в сьогоднішньому світі, і в сьогоднішньому Великому пості.
Co robił Chryski? Postanowimy sobie. Odną malinko. Znajdę, bardzo nie trzeba. Kazał ktoś, że droga do adu wysłana dobrymi namierami. Tak, dobrymi namierami. Odin dobry namier. Nie będę kupować winki na pochodzie. Pożertuję to, co bym dał na ten winok dla biednych, albo dla cerkwi, albo dają na służbę. Zapiszę. Chaj moliarca. Це ніхто не буде видіти, але Господь так. І це допоможе. І тому мертвому, і нам живим. А не буде то кормити нашу гординю. Не будемо вихвалатися. Може, на початку засудять, а що то такі ці греко-католики, що в них не було 50 вінків. Там ліше квітки принесли. Що робив Христі? Це буде добре, коли так буде. Я думаю, що то принесе великі плоди для майбутнього, тому що нам потрібно духовно рости. Не зупинятися на одному місці, стереотипах. Ми можемо достойно похоронити і хоронити наших дорогих і без вінків, і без комашні. В порозумінні і в пошані до них і до наших ближніх один до одного. Отче наш, Слава нашим, Святому Духу, нині пресвою рідів, амінь. Премудро, чесніше, первим і славніше, веселе, Тебі, Христе Боже, уховання наше, слава Тебі. Слава Господу, Сину і Святому Духу, нині пресвою рідів, амінь. Радни і на вольную страсть нашего ради спасения Христос истинный Бог наш молитвами пречистия своя Матери святых славных и всеславных апостол святых праведных Бог Отец Йоакима и Анны и всех и блаженного священного ученика нашего Теодора епископа Мукачинского и всех святых помилует и спасет нас, как благи человеку любим. Благословення Господне на вас, того благодатью и человеку любим, всегда на них и присно, и во веки веков.